15 лютого, в суботу, в районному будинку культури пройшли урочистості, присвячені 14-й річниці з дня виводу військ колишнього Радянського Союзу з Афганістану. В залі зібралися ветерани-воїни-афганці, воїни-інтернаціоналісти, миротворці. Відкрив свято депутат міської ради, учасник бойових дій, голова Богуславської районної організації Української спілки ветеранів Афганістану та воїнів-інтернаціоналістів Циганенко Валентин Сергійович, який привітав всіх присутніх цією подією. Своїм бойовим побратимам побажав щастя, здоров'я та мирного неба. Хвилиною мовчання було вшановано пам'ять полеглих земляків в тій страшній війні. Добрий день, бойові побратими та присутні. Сьогодні, 15 лютого, виповнюється 14 років з дня виводу військ колишнього СССР з Республіки Афганістан. Плином часу афганські події 70-80-х років минулого століття не стираються зі пам'яті. Рани афганські болять, не дають нам спокою. Афганська війна опалила долі понад 620 тисяч чоловік, з них 150 тисяч громадян України. На ній загинуло в бою, померло від ран, хвороб 15 тисяч військовослужбовців. Серед них кожен четвертий наш співвітчизник. Не повернулися до своїх домівок 132 воїни з нашої області. Серед них і наші земляки. Іван Середа, Киданівки, та Іван Антюшин з Розкопанець. Кулі настигали їх під Гератом, Шенданком, Кандагаром, всі 10 років обриваючи їх життя. Але їхнє життя повинне продовжуватись в нашій пам'яті. Нехай же воно не обірветься від нашого бездуща і забуття. Я прошу помянути хвилиною мовчання. Прийшли привітати воїнів-інтернаціоналістів голова районної ради Матюра Іван Васильович, заступник голови районної державної адміністрації Хоменко Володимир Григорович, міський голова Кривий Віктор Федорович та військовий комісар Богуславського та Миронівського районів Максимчук Олександр Володимирович. В залі були присутні батьки воїна-інтернаціоналіста, що загинув в Афганістані в 1984 році – Івана Антюшина. Всі присутні в залі вставанням вшанували пам'ять полеглого воїна. Працівники адміністрації особисто подарували квіти батькам, а Валентин Сергійович Циганенко зачитав наказ по банку «Київська Русь», в якому говориться про те, що батьки Івана Антюшина беруться на довічну фінансову опіку цим банком. Заступник голови районної державної адміністрації Хоменко Володимир Григорович зачитав і вручив подяки і цінні подарунки воїнам-інтернаціоналістам від районної державної адміністрації. Від Київської обласної ради грамоти та подарунки вручив голова районної ради Матюра Іван Васильович. Не залишився осторонь і міський голова Віктор Федорович Кривий, який привітав ветеранів з цією подією і пообіцяв, що в цьому році, напередодні свята захисника вітчизни, рішенням міської ради будуть вручені ключі від квартири ще одному воїну-афганцю. До речі, в минулому році квартири отримали 3 сім'ї воїнів-інтернаціоналістів. Розглядається питання про присвоєння назви вулиці нашого міста іменем воїна-афганця Івана Середи. Голова спілки ветеранів Циганенко Валентин Сергійович вручив санаторну путівку військовий госпіталь для воїнів-інтернаціоналістів «Лісова поляна» Яновій Олені Мусіївні. По завершенні урочистої частини пройшов невеличкий концерт. Ведь не сладко все же.
сквері, що напроти банку «Київська Русь», цього ж дня було закладено камінь і меморіальну дошку на місці майбутнього пам'ятника воїнам-афганцям. Освятив місце і закладений камінь настоятель Свято-Троїцького храму, благочинний протоієрей Михаїл Залізницький. Тоді ж і лягли на освячений камінь, де має стояти пам'ятник «Перші квіти, червоні гвоздики», наче каплі крові юнаків, що не повернулися з тієї страшної війни. Шановні гості, дозвольте мені привітати всіх сьогоднішнім святом, свято релігійне світення Господнє, свято для кожного із вас тут присутніх, освячення місця, на якому буде знаходитися пам'ятник в честь загиблих воїнів-інтернаціоналістів. Багато знаходиться зараз різних людей, які роз'яснюють, які трактують, які роздумують з тих чи інших подій нашої історії, особливо з приводу подій в Афганістані. Розмов дуже багато і хороші, і не дуже приємні, але ж для тих людей, які там залишилися, для них ці розмови не потрібні, для них саме головне пам'ять їхніх друзів, пам'ять їхніх рідних, їхніх близьких. І ці люди, які були там, вони виконали гідно і достойно свій обов'язок. А хто і як це восприймає, і хто як на цю тему розсуждає, це вже питання інше. Радісно і приємно те, що люди пам'ятають свою історію, тому що один мудрець говорив, якщо людина не пам'ятає свого минулого, то в неї не може бути хорошого світло майбутнього. Пам'ятаючи про ці події, пам'ятаючи про цих людей, сьогодні зібралися ми тут, і з часом ми надіємося на милість Божу, на допомогу всіх людей, що на цьому місці буде прекрасний пам'ятний знак, який увіковічнить пам'ять загиблих воїнів в серцях жителів нашого міста, нашого району. І надальше всім, і надальше люди будуть пам'ятати про ці трагічні події і будуть робити висновки в своєму житті для того, щоб не допускати помилок, щоб не розплачуватися так за ті ж інші невдумані свої поступки. Голова спілки ветеранів Циганенко Валентин Сергійович, заступник голови Кипеченко Леонід, воїни-інтернаціоналісти відвідали село Киданівку, де народився Іван Середа, що потім став воїном-інтернаціоналістом і в 1982 році не повернувся з тієї страшної афганської війни та навіки залишився в пам'яті своїх односельців. Відвідали школу, в якій навчався Іван. Керівництво школи разом з учнями провели святкову лінійку, на якій згадували про свого випускника. Тут прозвучали вірші та пісні про Афганістан, про афганську війну. Правління спілки воїнів-афганців подарувало киданівським учням м'ячі та годинника, а також школярами та вчителями сільської школи відвідали могилу Івана Середи, де були покладені квіти. Побувала делегація і на полі, що носить ім'я воїна-інтернаціоналіста, біля пам'ятного знаку, куди також, за традицією, було покладено квіти. Того ж дня члени спілки воїнів-афганців на чолі з головою спілки Валентином Сергійовичем побували і в селі Розкопанці, школі, яку закінчував Іван Антюшин, що загинув в Афганістані в 1984 році. На урочистій лінійці були присутні голова сільської ради Володимир Великий, були запрошені батьки полеглого воїна, вчителі,
учні школи. Багато теплих слів подяки було сказано батькам Івана Антюшина. Вшановуючи пам'ять полеглого воїна, до його могили кращими учнями школи було покладено гірлянду пам'яті і квіти. На лінійці виступив також воїн-афганець Михайло Обозовий. Дев'ятнадцятого лютого цього року у Богуславському педагогічному коледжі імені Івана Семеновича Нечуя-Левицького відбулася студентська науково-практична конференція, присвячена 70-й річниці Голодомору 1932-1933 років, підготовлена і проведена студентським науковим товариством. Мета конференції – розкрити причини Голокосту, назвати винуватців трагедії, наслідки для України 30-х років і для України сучасної. Це страшна трагедія людства. І дуже прикро, що в силу певних обставин, точніше, напевно, дій керівництва країни, на долю України прийшло, як мінімум, те, що жительці країни від того часу, діти, люди гинуть від голоду. Чи актуальна ця тема сьогодні? Ні, я вважаю, що актуальна. Розумієте, всі, і старше покоління, і ваше покоління, і ті покоління, які підростають, народжуються, повинні знати про це, що таке голодомор. Ви знаєте, ми всі повинні розуміти і усвоїти ціну куску хліба і ціну людського життя. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять українців, які померли від штучно організованого голоду. На пленарному засіданні було заслухано 5 доповідей. З цікавістю слухали студенти, викладачі, директора Богуславського краєзнавчого музею Бокового Станіслава Івановича. Доповідь «Трагедія Голодомору на Богуславщині. Причини і наслідки». Також були заслухані доповіді студентів юридичного відділу. Сороки Жани – доповідь «Актуальні проблеми історії Голодомору в Україні в умовах тоталітарної системи». Мазурук Жани – доповідь «Діти – жертви Голодомору». Самусенко Лізи – учениці Богуславської спеціалізованої школи номер 1 – доповідь «Голодомор на Богуславщині». Яковенки Тамари Вікторівни – викладача української мови і літератури, доповідь «Літературні твори про голод ХХ століття. Вражаючі документи епохи». Друга частина конференції проходила в двох секціях, де було заслухано 15 доповідей. При підготовці до конференції студенти коледжу опрацювали багато історичних джерел, вивчили документи Богуславського краєзнавчого музею, зустрілися з сучасниками тих трагічних подій. В кінці конференції було підведено підсумки і зроблено висновок. Багатостраждальний український народ, що має героїчну і водночас трагічну історію, заслуговує шани і поваги. Найбезціннішим пам'ятником має стати наша власна пам'ять про минуле, небайдуже ставлення до національної трагедії, яка спіткала наш народ. Газета «Вісті Богуславщини», колектив газети, організував вперше конкурс
на звання «Кращий чоловік року». Раніше, як відомо, 5 років підряд ми організовували конкурс на «Кращу жінку року». І ми назвали велику кількість жінок, які носять звання «Кращої». Ну, а тепер і ми вирішили, як кажу, свій погляд перевести на чоловіків. Їх у нас в районі, як відомо, проживає 18 тисяч, їх на 4 тисячі менше, ніж жінок, але серед 18 тисяч треба було б назвати найкращих. І спочатку якось конкурс в'яло розвивався, проте зараз редакція одержує шквал відгуків, називають нові-нові імена, але першим іменем, першим чоловічим іменем, яке назвали в редакції, це було ім'я Якова Олександровича Знайди, директора Райшер-БУ. Цього чоловіка знають в районі, це хороший керівник, прекрасний сім'янин, і саме такі моральні якості його помітили люди і відразу назвали це ім'я. Потім назвали і ім'я Володимира Миколайовича Носка, заступника головного лікаря, лікаря районної лікарні. Він теж давно працює в лікарні, знаний як хороший спеціаліст, прекрасний батько, добрий сім'янин. І знову ж, не випадково саме богуславці, жінки особливо, називали це ім'я. Називали і Віктора Анатолійовича Усатюка, це ім'я головного лікаря Медвинської лікарні, буквально жителі Щербашинець і Медвина називали це ім'я. Надсилали нам листи, де містилося більше 60 підписів, тому що цей лікар не одну людину, багатьох рятував від хвороб, від, вірно, як кажуть, смерті. І тому велика подяка, люди складають велику подяку цьому лікарю, і саме його хочуть бачити кращим чоловіком року. Було названо ім'я і Сергія Борисовича Шкарупи. Він очолює спілку чорнобильських ліквідаторів. Треба сказати, що чорнобильці-ліквідатори в цій справі як ніколи проявили себе таку організованість. І вони буквально із міста, із сіл дзвонили в підтримку свого керівника і називали, який він чуйний, який він турботливий, як він їздить, буквально добивається за кожного, їздить в Київ, по інстанціях ходить і добивається, як кажуть, справедливості і правди. Ну і також було названо ім'я Валерія Івановича Дзикунова, директора спецпромбудсервіс. І, мабуть, не випадково його ім'я назвав колектив централізованої бібліотечної системи. Він проявив тут як прекрасний спонсор, надав допомогу в облаштуванні приміщення і в тому, що зараз наша бібліотека чи не найкраща в нашій державі. Велика заслуга саме і Валерія Івановича. Крім того, він ж є і депутат районної ради від Саварського виборчого округу. Саварчани теж дякують, вдячним словом згадують його. Він багато допоміг і школі, і безпосередньо жителям села. А тому доброта людська ніколи не забувається. А ось жіночий, вірніше, колектив районної державної адміністрації назвав ім'я Сергія Миколаєвича Залуцького, це заступник голови районної державної адміністрації. От він, його характеризують як доброго фахівця, як хорошого сім'янина, як надійного товариша, з яким можна, як кажуть, піти в розвідку. Знаєте, в нас названо більше 100 імен наших чоловіків. Я вважаю, що кожний чоловік, це ім'я, ну, достойний носити такого ім'я кращого чоловіка року. Мене, наприклад, дуже так схвилювало один лист, написаний внучкою Івана Степановича Духана. Вона в кінці вона написала так: «Я бажаю усім мати такого золотого дідуся, якого маю я». І Івана Степановича, як кажуть, представляти особливо не потрібно. Це дійсно все життя він пропрацював в районі і був і головував, і головою колгоспу, головою сільської ради, завжди серед людей, завжди працював для людей. І зараз багато пише до газети. Це компетенція, дійсно ходяча енциклопедія. Підсумки так званого чоловічого конкурсу ми підіб'ємо вже в наступному номері газети. Я знаю, що не просто буде із такої кількості гарних, мужніх,
чоловіків відібрати одне, але ми це постараємося зробити, зробимо це досить об'єктивно. Критерії які? Це щоб людину цю знала, була людина, щоб це дійсно моральні якості, моральне обличчя відповідало цьому високому званню кращий чоловік року. Я думаю, що кращий чоловік року саме буде таким. До речі, підбивати підсумок цього чоловічого конкурсу ми будемо, як кажуть, прозоро, відкрито. Я думаю, що ми обов'язково запросимо і наше телебачення, щоб привселюдно, щоб люди побачили, що це все робиться відкрито, чесно, об'єктивно. І ім'я переможця ми надрукуємо на сторінках газети і обов'язково скажемо, як кажуть, в телеефір це ім'я прозвучить. Телевізійники візьмуть інтерв'ю цього чоловіка. Я вважаю, що це буде дійсно об'єктивно підбитий підсумок цього конкурсу. І користуючись таким доброю нагодою, що я от в студії і якраз говорю про наших гарних, славних чоловіків, наших захисників, так як дозвольте від імені жіноцтва 22 тисяч жінок Богуславщини привітати наших славних захисників і зачитати отаке віршоване вітання, що означає слово «чоловік». Найперше він, звичайно, захисник, і неважливо, скільки йому літ, для цього він з'являється на світ, у нього сила, мужність, доброта, у нього доля завжди непроста. Він для сім'ї, як кам'яна стіна, хоч скроні притрусила сивина, в душі він ще юнак і хуліган. Він може перестрибнути паркан, він може пустувати, як дитя. Та що без чоловіка за життя? Ото, шановний, щастя вам і сил, щоб вдома був завжди багатий стіл, щоб вас і шанували, і берегли, щоб довго ви хотіли і могли. Хай дякують вам жінка і кума, ніколи вас не сварять задарма. Хай діти тільки радість вам несуть, бо в цьому також є велика суть. Та проживіть на світі років 100, хай не хворіє більше з вас ніхто, і навіть коли станете діди, лишайтеся солдатами завжди. Добра, щастя і доброї долі від 22 тисяч богуславчанок, ваших шанувальників, бо ми сподіваємося на ваше міцне, кріпке плече. Після зимових свят, як вже весна на підступі. А розпочнемо ми свій весняний сезон традиційним для нашого міста кавалери запрошують. Де, як ви пам'ятаєте, чоловіки на сцені вітають все людство з приходом весни, тепла і лоскоту. Почнемо 27 лютого о 19-й в приміщенні будинку культури на вас чекають кавалери. Але на цьому святкові вітання з нагоди приходу весни не закінчується, бо вже на 6 березня кращі колективи, гурти, вокалісти готують для вас цей святковий подарунок. А також 6 березня ми з вами зможемо дізнатися, хто є переможцем конкурсу «Жінка року».
школи мистецтв, тобто її звітний концерт. А ще я б хотіла довести до вашого відома, а особливо до відома батьків юних талантів від 5 до 20 років, що з 1 березня по 15 квітня приймаються заявки на участь в районному конкурсі «Зори цвіт». А більш детальнішу інформацію ви зможете отримати за телефоном 5-17-30, метод кабінет. І, користуючись нагодою, дозвольте мені привітати всіх захисників Вітчизни з їх професійним святом і побажати їм щастя, здоров'я, а особливо миру.